Живий ланцюг утворили коломийські студенти. Кілька сотень молодих людей взялися за руки і цим самим довели, що вони підтримують один одного та всіх українців. Біля пам'ятника Тарасові Шевченку активісти співали гімн та вигукували патріотичні гасла. Все бачила Віталія Васильчук. Мітинги тривають. Коломийські студенти щодня беруть участь у євромайданівських вічі. Втім, цей тиждень академічна братія вирішила розпочати із акції. Тому виникла ідея зробити живий ланцюг. Сотні спудеїв взялися за руки та великим кільцем оточили пам'ятник Кобзареві. Виглядало усе це досить символічно, адже і сьогодні слова Тараса Шевченка є актуальними та закликають українців до боротьби. А ще з'явилася спільна ідея – це європейське майбутнє України. І я хочу кращого, тому я хочу виходити на мітинги, брати участь у цьому для того, щоб якось виразити своє ставлення до майбутнього. Щоб таки сталося те, чого ми бажаємо, чого всі студенти хочуть, і будемо стояти до кінця, і думаю, що все буде супер. Коломийські студенти вже вкотре об'єднуються та доводять, що не зупиняються на півдорозі, каже голова студентського страйкового комітету Олег Савчук. Утворивши живий ланцюг, ми довели, що разом ми сила, що тільки в єдності наша сила, що ми будемо боротись за наше світле майбутнє, за майбутнє наших друзів та родичів. Утворили ланцюг студенти медичного, політехнічного, педагогічного та економіко-правового коледжів ВПУ номер 10 Коломийського інституту Прикарпатського університету. Олег Савчук каже, могло бути набагато більше. Втім, молодіжний запал потроху згасає, а зупинятися не можна, бо підтримка кожного важлива для Києва. Основна наша зараз мета – не здаватись, не зупинятись. Солідарністю до тих всіх майданів, які відбуваються по містах України, ми також продовжуємо свій рух. Живий ланцюг об'єднав не лише студентів. Звичайні перехожі також ставали поруч, спільно трималися за руки та співали гімн України. До прикладу, пан Петро каже, не залишається осторонь подій ані у Києві, ані у Коломиї. Попри поважний вік, бере участь у всіх акціях. Чоловік переконує, боровся за молоду, побореться і тепер. Боровся за молоду і борюся далі, до кінця, покуди жити буду. За нашу молодь, що піднялася, дай Бог їм здоров'ячко, що вони піднялися, бо ми коли теж піднімалися, були молоді. Учасники акції стверджують, студенти Коломиї – це одна згуртована команда, а тому до поставленої мети ітимуть упевнено. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.